Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову в ефірі і проводимо чергову передачу «Центральна вісь». У мене на зв'язку Марія Воробець. І... Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про наболілі запитання, які зараз виникають в зв'язку з ситуацією астрологічною, астрономічною, там поточною ситуацією на Землі, а також дамо відповіді на запитання глядачів, яких у нас було дуже багато. Наступив Новий рік за юліанським календарем. Ми всі живемо за григоріанським офіційно, але ми знаємо, що християни живуть за юліанським. І сьогодні за їхнім календарем настав Новий рік. Треба завершити ці всі новорічні перехідні запитання, які в нас сьогодні є. Розпочнемо ми з запитання нашої постійної дописувачки Світлани Васильівни. Але спочатку я нагадаю вам підписатися на наш канал, поширити це відео і писати нам коментарі. Світлана Васильівна пише: Марія, ви нам доносите інформацію від себе, ви ніколи не говорите «абсолют», каже. А чому Ісус, як перше джерело, завжди говорив від другої особи? Я не говорю це від себе, так каже мій отець. Нехай буде воля твоя, а не моя. Я прийшов, щоб виконати волю мого отця. І т.д. В чому тут різниця? Є певні пояснення, скажімо, цього приводу, то що його ніхто не знав, і він таким чином хотів собі якби більше створити авторитету, щоб його знання набули більшої ваги для тих, хто його чує. Але зрештою тут є і інші причини. Дякую тобі, Анатолій. Дякую за запитання, Світлано. І гарна вона глядачка, і такі потрібні запитання задає, тому що означає, що людину цікавить вже просто інше сприйняття. Тому що насправді так, коли людина стає, відчуває себе або просто сприймає світ з позиції духу, тоді вона бачить, з якої позиції звертається до неї людина. І вона як відголосок, як дзеркало, відповідає з тієї позиції, до якої звертається людина. Людина в основному звертається до людини. Так, як до Ісуса зверталися, Ісусе казали, і дотепер думають, що це Ісус, там Христос, там Будда і так далі. А насправді через цю людину, через це тіло говорила та сторона існування, котра ніби якби є духовним світом, і котра є основою матеріального світу. І тому ця позиція, вона, її пояснити словами взагалі неможливо, ну, важко. Але саме вона якраз і дає можливість спілкуватися з людьми на їхньому рівні, давати будь-яку інформацію, при тому, що не знаючи нічого. Тобто, та, гуру не знає нічого абсолютно. Він сидить в порожнечі. Ну, як в порожнечі? В радості. От, його основна частина знаходиться в радості. Але коли людина звертається до цієї радості, то вона бачить лише себе. Тобто, вона, тому в Ісусі бачили людину, якого розіп'яли. Тому що, як та людина, от як колись після просвітлення, розповідала одній духовній, ну, скажімо, одному езотеричному лідеру жінці. І в неї було таке відторження, ну, вона казала, що людина до цього не може пізнати. Просто не може і все. Але вона не враховувала те, що людина є цією. Тільки цією вона є, основою своєї. Зрозуміло. Трошки тобі уточню тут, що, наприклад, ми знаємо, що раніше там колись, ну, люди, коли зверталися там одне до одного, вони, ну, от в Росії, в частності, казали: ваше сиятельство, ваша світлость, да? Тобто вони не звертались до цього шматка м'яса, який тут стоїть, а зверталися до вищого я і до, може, самого духу навіть. Розумієте? Так? Ну, і, зокрема, у духовних людей, то це сиятельство, яке тут навколо голови світиться, то воно видно духовним іншим людям, і вони до цього і звертаються якраз. Розумієте, так? От. Так, так. І воно та, воно вже втілене сюди в матерію, але воно і це всі люди, тому ми говоримо про те, що всі люди є цією духовною своєю основою,
А те, що вони переживають зараз, це просто їхній якби досвід в духу, в матерії. І тому, щоб перейти на оцю духовну основу і сприймати свою духовну основу, слід прийняти от свою, скажімо, чому ми постійно говоримо, слід прийняти абсолютно всю свою, свій матеріальний досвід. Без цього, звичайно, що не вийде нічого. І тут, і з цим прийняттям іде якби звільнення від цього. Ну, як, це не означає, що ви звільняєтесь від матерії і що вам вона не потрібна. А це означає те, що ви можете, ви перебуваєте в ній як дух, котрий творить цю матерію. І тільки так можливо існування в радості і незалежно від будь-яких там набудованих людською цивілізацією основ парадигми, котра руйнує це духовне бачення. Бо земна парадигма, вона руйнує духовне бачення. Вона заснована на матеріальному існуванні і тільки. І тому оці наші передачі, оці наші тлумачення, вони не приймаються. Там наші тлумачення, незалежно, Будди, там, Ісуса, і там, як то був такий, Рамалінго Свамігал, він теж був просвітлений. Потім Магарадж є такий, ну, чоловік, що також він був, в нього є от багато таких слів, але які не сприймаються тільки з позиції, тому що людина себе сприймає з позиції матерії. Вона вже існує. Але за межами матеріального існування існує та основа, дух, котрий є тим абсолютом. Це одне. І тому, якби, Марія не говорить, що це від себе, як від людини, а говорить відразу. Відразу говорить, не ототожнюючи будь-чим, абсолютно будь-чим, чи з Богом абсолютно, чи там з чим, ну, зразу йде якби інформація. Але інформація по тому розділу, який запитує людина і для тої, тієї людини, на жаль, не можна відразу відповісти відразу. Є основи, які можна відразу, але вони сприймаються знову ж таки цією людиною як частина слона. Зрозуміло. А дивись, от таке запитання. Ну, наприклад, от у мене там певні знайомі, ну і коли знають, що я там займаюся якимись духовними там речами чи ще щось, от говорить, я там забув пароль від криптогаманця. І вони вважають, що якщо ти маєш щось на бачення, то ти повинен одразу їм сказати там 3Z84K385 і отримати доступ, щоб вони могли отримати доступ до цього гаманця свого там електронного. От що скажеш з цього приводу взагалі? Вони загубили код від гаманця для того, щоб вони трошки зосередили на іншому увагу. Щоб вони врешті-решт, зосередивши увагу на основі своїй, згадали і про яснобачення. Бо яснобачення відкривається тільки у тих, хто займається своєю духовною основою, тобто котрий приходить до своєї духовної основи, і він же звідти може щось якби спостерігати, як дух. Він тоді бачить не тільки, скажімо, матерію, а він бачить і те минуле, майбутнє, і якісь там прояви ну, ті, скажімо, ауричні. Що над собою являє людина і що їй треба відпрацювати, які проблеми і так далі. І тому тут якби оце, але підказувати людині варто лише тоді, коли людина вже це відпрацювала. Можна їй підказати і привідкрити, але вона забула цей пароль. Ну, ти знаєш, Анатолій, що вона забула цей пароль для того, щоб вона попрацювала над собою. І зараз пароль цей не потрібен, тому вона його забула. Ну так. Ну і тут ще якби так як само і лікувати, що можна того, хто усвідомив наслідки і причини своєї хвороби, якщо він цього не усвідомив, то якщо його вилікувати, то він знову в таку халепу втрапить і хвороба буде ще гіршою, щоб він все-таки відпрацював ці свої наслідки і причини цього всього свого захворювання. Причини.
От, ну, що б хотілося ще сказати, от дивися, зараз якраз ми відсвяткували тоді в тебе цей Новий рік, а тепер старий Новий рік у нас, так, уже пройшло певний час. І от я коли добирався до Києва, ми їхали машиною і вийшовши на Житомирську трасу, я побачив, що от народ якось їде, всі ряди зайняті, не можна проїхати. Не вперше так їхав взагалі, я багато разів їздив цією дорогою, що не можна нікого там, ну, обігнати, навіть ніхто не дає якось. Ти йому фарами там блимаєш, він не пропускає, хоча там справа є вільне місце, там і ще таке щось. Якийсь народ, наче, ну, здурівши. Часто навіть кілька разів зупинялися, потім уже перед Києвом ця напруга якби призвела до певних там, скажімо, наслідків, що люди там втрапили в аварії, там взагалі доводилось стояти рази три. Ну, такого я ніколи не бачив взагалі. Якийсь народ, начебто, ну, щось у нього там, хтось написав навіть там в чаті, що якісь дурні виїхали всі сьогодні на дорогу. Хтось написав. І мені це, ну, якби зрозуміло, що там і були цей коридор затемнень, і Новий рік, і все. Як скажеш, з чим це пов'язано? От, наприклад, сьогодні у нас новолуння, і от ще при тому в Плутоні, можливо, це пов'язано з цими всякими зірковими процесами, чи це, можливо, якби просто так от вийшло якось? Дякую. Дякую. Дивись, тут дійсно новий місяць, вчора був новий, наступив новий місяць, і він зараз ще до цього сонце поєднане з Плутоном, і місяць був поєднаний з Плутоном. Тобто новий місяць з Плутоном був поєднаний, знаєш коли? Це в 2004-му в грудні. А в 2004-му в грудні, як ми знаємо, була наша революція. І було що? Океан, цунамі, ну, і дуже страшенні наслідки. Катаклізмів багато було, так. Вже було 2004-й грудень, хай всі згадають. Тобто, якби новолуння, новий місяць в Плутоні, це є наша підсвідомість. Плутон – це є смерть. Це не народження, це смерть. Це той світ за межами людського існування, ну, після відходу. Це наша підсвідомість. Це все, що знаходиться у підсвідомості людини. І тому, якби, люди зараз зосереджені на тому, що в них дуже глибоко, вони не то, що зосереджені, вони навіть не хочуть зосереджуватись на цьому, але воно чомусь кудись воно вивертається. Саме от то, що в них дуже глибоко заховано. І коли людина це не пропрацює, то вона буде мати відповідні наслідки. Тобто все, от, що всередині нас дуже глибоко заховано, оце якраз відповідає Плутон, воно повинно вийти назовні, і тому воно виходить у людей. І ми знаємо, що дуже багато людей зараз стараються зосередити на собі увагу, щоб вилити те, що у них, здавалось би, вони це вважають як актуальну тему, а насправді це їхня внутрішня проблема. От, і це зараз дуже, дуже, дуже сильно. Але ми ще знаємо 20-й рік, ми минувший, бо це ж січень ще, якби, це ще відголосок 20-го року. І цей Плутон, це і так далі. Це результати, воно має, а тим більше в Козерозі, воно має все-таки заземлитися, оце все, що було. От, і все-таки проявитися все. То, значить, тут виходить, якщо коронавірус брати, то це легені, ми знаємо, основа легені. А легені – це ментал. Ми дихаємо, і наше дихання пов'язане абсолютно з нашим мисленням. Тобто ми знаємо в йогічних практиках, коли людина виходить за межі думок, то дихати, вона перестає дихати. Тобто дихання – це є основа, наше дихання залежить від наших думок. І тому от в наших передачах ми постійно говоримо про те, що чистите свій ментал, тобто думайте уважно.
Ну, тобто це не означає, що треба позитивне мислення, що не замічати нічого негативного. Треба просто все сприймати, але сприймати це з реальної точки зору, а не через рожеві окуляри, які часто хто на себе надягає і бачить не те, що відбувається, а те, що він думає, що воно відбувається насправді. Тобто відбуваються якісь речі, вони не хороші і не погані. Ну, навіть погані, хороші, які є, ви там то вже потім оцінку даєте. Але треба бачити саме їх, а не те, що ви про них думаєте. Розумієте? От. Розумієте, в чому такий прикол. І, до речі, оці дві передачі, що ми в тебе записали, одну напередодні Нового року, майже в новорічну ніч перед святкуванням, а другу там за пару днів після того. І ми там підняли теми, які зараз на Фейсбуці дуже широко почали обговорюватися, якщо ти замітила. Да? Навіть там певні наші друзі там сваряться на нас з тобою, я не знаю. Ну просто, що от дійсно якесь пропрацювання в цьому от процесі йде. От. І добре, що якраз ми їх випустили в той час. Але хотів би ще тоді перейти до такого теми. Ми часто говоримо про егрегори, і от там навіть нам було запитання, задавалося, куди наш егрегор лине. Я там, в принципі, відповів на це запитання в коментарі до останнього відео 9-го випуску. Але я хочу ще раз тут зупинитися. От там люди кажуть, що наш егрегор кудись лине. У нас цей енергетичний канал. І Тиміра Арджент писала, що у нас на Україні є великий енергетичний канал, і куди наш егрегор лине з цього каналу. Ну, я скажу так ще раз тут для всіх, щоб вже було зрозуміло, що наш егрегор нікуди не лине. Егрегор – це банк, він стоїть на місці, да, де ви його наповнили, там і не наповнений. Просто, що ви свою увагу спрямовуєте не в наш банк, а й не в наш егрегор, віддаєте цю енергію. І там я привів картинку, що всі моляться до Бога Саваофа, Бога Ізраїля, і енергія лине до нього, і він благодать, ясно, що народу Ізраїля посилає. От, а не нашому народу, тому що ми наповнюємо цією енергією егрегор. Ну, але взагалі дивіться, ну, якби ці егрегори, ми тут говоримо в цих наших передачах дещо про інше. От задайте собі запитанням, якщо ти справжній Бог, да, а не якась сутність чи егрегор, навіщо тобі якесь поклоніння? Ну, ти всю цю енергію даєш. От дивіться, в християнському бою, християнський Бог, як говорить, типу, якісь там мурашки лазять, от дивіться, він сотворив за один день там небо, за другий заділив землю, там на шостий день сотворив людину, і сів відпочивати, дивиться, і сказав, що це хорошо. Ну, ви читали ту Біблію, мабуть, знаєте. І от, в принципі, є якісь мурашки там повзають, да, перед такою могутньою річчю, да, як той Бог їхній, да, який сотворив небо, землю, зірки там, ну, в общем, все сотворив, да. І він каже: "Ти в мене віриш, да, то ти хороша мурашка, я тобі там благодать пошлю. А якщо ти в мене не віриш, то ти погана мурашка, тфу на тебе, потопчу ногами тебе, да? Ну, блін, ну подумайте самі головою, нужен лі Богу оце ваше поклоніння, справжньому Богу, тому що є, а не егрегору. Егрегору ясно, що нужне поклоніння. Вони поэтому говорять, що в неділю чи як євреї в суботу ти нічим не повинен займатися. Твоя енергія повинна йти тільки мені. Розумієте, на да, чому? Тобто це споживачі вашої енергії, ці всі так звані боги. Це не боги, а сутності, егрегори, егрегоріальні сутності, можна так сказати. І тому от ситуація така, що ну, до чого ми весь час закликаємо, щоб ви стали собою і свою енергію спрямовували тільки на свій особистий розвиток, на своє, на творення свого майбутнього, а не віддавали її бездумно якимсь егрегорам. Там, неважно, він християнський, буддийський, там, які там ще, ну, багато цих егрегорів є. Розумієте, так? От, в цьому якраз і є суть цього запитання. Ну так, тому що віддавати енергію можна тільки знаючи, як вона працює. А людина, котра не знає, вона не знає, куди вона, що вона віддає. Звичайно, що як в комунізмі колись всі вірили в комунізм. Ну, по-перше, увага, там де увага, там енергія. І Анатолій дуже добре каже, що ви просто віддаєте свою увагу і все. І тут, значить, ваша увага, ваша енергія зосереджена саме на тому егрегору. І вона, і воно там. І ви його підживлюєте, і все. І тому завдяки цьому підживленню він існує. Ви батарейка просто. Ви просто так. Батарейка для нього. І все. Да. Якби ви його не живили, то воно би не існувало. Тому що все, що стосується духовності нашої, це воно не потребує ніякого підживлення, воно само живить, розумієте? І все, це ясно, як білий день, тому, кому це ясно. Ну, Бог є джерело, яке дає всьому, а не сонце. Кого? От сонцю треба, щоб ви там вірили в нього. Ви вірите, воно я яскравіше світить. Не вірите, воно не яскравіше світить. Каже, бо ви погані, буду вам гірше світити. Якщо,
Так, якщо людина все рівно хоче якось мати надію на щось, то треба просто розуміти закони існування, от в яких ви як саме джерело існування, тому що ви народились і ви дивитеся зсередини себе на світ, і таким чином вам показали картинку там такого-то кольору, і ви сприймаєте це за істину, розумієте? А насправді, якби, за картинкою дуже багато стоїть. І от за цією картинкою слід вивчати, що за картинкою стоїть, тільки зсередини себе. Тільки прийшовши до себе, пізнавши себе. Ви тоді побачите, що за картинкою, що є цією картинкою, що є основою, що є за межами основи. Тобто я би хотів ще наголосити, щоб завершити це питання. Якщо там якась там вчення чи не знаю що, так, вимагає від вас, щоб ви там два рази в день там постились, три рази в день молились, тобто віддавали свою енергію, там сиділи в певній позі, дивились на свічку, там хрестились, там читали якісь канони, псалми, витрачали енергію життя на таку фігню. Яка вигідна не вам? От навіщо вам? От що ви читали 100 раз, наприклад, якщо в християнстві взяти, 100 раз ви прочитали там якусь молитву Василія Великого, там, чи там канон, там, Господі помилуй мене, чи щось. Що вам від цього стало? Нічого. Ви ж якби, от ви читаєте і прямо чувствуєте, як розум росте, як ви голова така стала велика, і ви світ усвідомлюєте. Нічого вам воно не дає. Ви просто витрачаєте час життя на наповнення егрегора. Точно так і в інших практиках. Там живе слово, ми чули таке, там каганець пропагандує його. Пропагує, мабуть, пропагандує, не так звучить, хоча слово таке прикольне. От, і все решта, да? Де ви маєте витрачати вашу життєву енергію на те, що вам одразу нічого не дає, ви, значить, от я прочитав книжку, я якусь формулу згадав, там ще якусь там річ, ну, не згадав, а взнав, да? Тобто я щось нове дізнаюся нове з книжки, я витратив час на те, щоб дізнатися нове. Що ви дізнаєтеся, якщо ви прочитали живе слово 1000 раз? Одну і ту ж саму фігню, що ви таке нове дізналися? І при тому слово якесь, ну як нагадує мені ту релігію, що я вам говорив, де 21 том по 700 сторінок. Тобто витрачайте час свого життя. Якщо ви витрачаєте час життя на ту фігню, яку ви не розумієте, покидайте це діло зразу і станьте. А як же стати духовним? Так, ви питаєте. Їсти буряк там чи ще щось. Ми це згадуємо завжди. Ну ясно, що не слід там їсти важких якихось там їжі якоїсь важкої. Так, вона... Ну, трохи затримує це діло. Хоча, якби ми знаємо приклади, коли люди навіть після важкої їжі одразу стають на високі щаблі духовного розвитку. Так, ну насправді, от дійсно, читання, воно це одне, це добре, це є ментальний план. Але повірте мені, для того, щоб все працювало одразу, щоб ви дійсно набули своєї власної сили, то треба орієнтуватись в астральному, ментальному, каузальному плані. Це означає бачити народження цього всього, причину цього всього, причину всього існування, ну, вашого існування, ваших проблем і так далі. Добиратись завжди слід до причини, не пов'язуючи будь-яку подію з кимось, звинувачуючи когось, чогось. Це все абсолютно має причину, все не випадково, так як і сьогоднішня політична ситуація. І тут нема кого винити. Винити можна, звичайно, що всіх, але коли кожна людина прийме свій досвід, як досвід, перш за все, а без прийняття, тому що інколи, останні дні на Фейсбуці бачила таке, треба життя не приймати, а вибирати. Без прийняття немає вибору. Щоб ви знали, є такі там, кидають. Без прийняття, тому що прийняття – це пропрацьовка своєї ситуації на цьому світі. Приймаючи свою, там, де ти стоїш, всі свої проблеми, ти виходиш з них. Ти дізнаєшся свою причину того, що сталося. Тільки через прийняття. Без прийняття не буває. Це не означає, тебе хтось підкорив, тобою хтось володіє, прийняття. От люди плутають трохи ці речі. Прийняття, вони вважають, що це є якесь
якась така позиція, де людина повинна, ну якби, здатися, от, ну, тобто не боротися, от, от таке. Ситуацію. В основному ситуацію завжди приймають для, як боротьбу. Треба закликають на боротьбу з ситуацією, а не прийняття. От. Ну тут, звичайно, що треба розуміти, що от ваша позиція, ваше сьогоднішнє ставлення, ваша сьогоднішня ситуація, де ви знаходитесь, вона сталася тому, що ви до неї прийшли, і це ваш досвід. І оце треба прийняти. А не от ту політичну ситуацію. Звичайно, що там робиться бардак. А бардак робиться через також причину. До неї дійшли кроками. Спочатку такими, потім бігли. Ну, значення немає, як вони дійшли. Всі. Але ситуація така. Звичайно, що є вихід взяти і всіх знищити і так далі. Але це не вихід. Справа в тому, що можна знищити, але не завжди у вас на це є можливості і енергія, щоб всіх знищити. Та, це самий простий спосіб всіх порізати, порвати там. Ну, нормально. Ну, підіть порвіть, от, хулігану в подворотні, підіть порвіть для початку. Да? Тут, але ситуація навіть в цьому прикладі, у мене є приклад такий один. От, що у мене там один френд з Фейсбука, він був, до речі, в нас в студії з Москви приїжджав. Так от він якось писав, що він в дитинстві був не дуже таким фізично розвиненим, і його там ображали в школі весь час і все решта. Да? І він якось почувався не дуже впевнено в собі і все зрештою. І ну, згодом якби, ну, ця ситуація могла би продовжуватися, він би зараз був би, там уже там, 30 років пройшло, він би був би таким самим хіляком, хлюпіком. Да? Ну, але що він зробив? Він пішов, записався на секцію там, карате, там, ну, спортзал ходить, почав і все. І потім тим, ну, тим, хто його ображав, там писки поначищав, і все стало на свої місця. І став поважати і себе він, і, скажімо, і люди почали його поважати, оскільки він сам себе став поважати. І далі його життя продовжиться в такому ж ключі. Він, в принципі, там, хоча й трохи він там астролог такий, там ще, ну, я Марія знаю. Але він, ну, якби тримається життя в своїх, незважаючи на те, що воно його б'є, він поки не зрозуміє. Але все-таки він пливе туди, куди хоче, да, розумієте. А міха залишиться на волі обставин. Тобто він сприйняв цю обставину, що він слабіший, усвідомив її, пішов в спортзал, здобув собі силу і показав там пару раз, один можливо раз навіть, що він є, хто він є насправді. І одразу тоді якби вся ситуація змінилася. Розумієте? Тобто усвідомити це не значить, і прийняти це не значить здатися, як каже Марія. А просто, коли ви усвідомлюєте цю ситуацію, то ви тоді можете знайти шлях виходу з такої ситуації. І от у мене було навіть багато випадків таких же самих, я говорив вже, з хворобами. От, коли людина каже, що ти, у тебе тут і тут хвороба, що ти неправильно мислиш, вони ображаються того, що їм там комфортно, і змінювати вони цю хворобу не хочуть. І ця хвороба, ясно, що залишається з ними. Таких людей дуже багато, які не хочуть нічого змінювати. Хоча вони можуть таки поскаржитися, щоб ви їх пожаліли, тобто дали їм свою енергію, звернули на них увагу. Дали енергію, там можуть ще номер карточки розмістити, щоб вони там пару копійок кинули для того, щоб вони там, ну, себе далі почувалися жертвою, так, так би мовити. Вибач, що перебив тебе. Так, ні-ні, це все добре. Ти кажеш, дійсно, людина себе почуває жертвою, і вона дуже береже свою хворобу, тому що хвороба їй вигідна, їй здається. Їй тоді жаліти будуть, на неї звертати увагу, віддавати їй енергію. Але повірте, така позиція, вона просто губить людину. Губить людину із середини, перш за все. Тому що людина, котра живиться чужою енергією, вона таким чином не пізнає себе, вона не відкриває себе і не може розвиватися. Саморозвиток відбувається тільки тоді, коли людина починає віддавати. Віддавати, перш за все, енергію. На, звичайно, на розвиток, ну, на розвиток розвивається людина тоді, коли вона починає віддавати будь-чому, будь-як там, співчуваючи, люблячи енергію. Ну, але, звичайно, що тут треба розуміти, ще раз кажу, заглиблюючись всередину себе, людина розуміє причину і бачить причину проблем людських. І тому вона бачить, як слід підходити до цієї людини, допомогти їй, підказати їй, чи і як підказати. Тут також треба розуміти, як підказати. Коли
дійсно не допомагало нічого. Кашпіровський сказав різко, і все допомогло. Ну, буває от всілякі ці такі ситуації, тому часто гуру б'ють своїх учнів. Коли учень приходив до гуру вчитися, вчитель б'є на, і це дуже добре показано у фільмі «Доктор Стрендж», як вони діяли зі своїм учнем, і що потім з нього як він набув своєї власної сили. Зрозуміло. Ну і тепер ще одне таке на останок таке запитання у нас. От я часто спостерігаю, що люди займаються якимось таким. Ну я вже не кажу про ці мережі Facebook, де взагалі там і такі інші, там Instagram, де взагалі все якесь пусте. А навіть там телефоном якісь люди можуть годину розмовляти там чи дві години ні про що. От мені от цікаво, мені не цікаво, я знаю навіть ці відповіді всі, але ситуація в чому, про що можна говорити дві години, не знаю, от за дві години навіть, тобто це ніякого такого, сенсу немає. Тобто це не то, що я комусь книжку там вслух читаю якусь, чи якісь там формули передаю, чи ще щось. Що можна нового дізнатися за дві години розмови по телефону? Але дві години життя минається. Тобто, що скажеш з цього приводу? Звичайно, що, по-перше, коли людина, там, де увага, там енергія. Але часто людям бракує цієї енергії, і тому вони тримають увагу на собі по телефону. От зачекай, ще у мене такі проблеми, вислухай. А ще у мене таке, а мене ще то болить. Чекай, це трохи тобі розповідаю. Оце людина просто витягує із вас, от та, що людина вам постійно скаржиться на життя, це просто приклад. Це говорить про те, що людині бракує цієї енергії, і вона таким чином живиться від вас. І тут слід поставити всі крапки над «і», якщо ви хочете їй допомагати таким чином, і розумієте, усвідомлюєте, що відбувається, чому та людина саме так з вами, якщо ви усвідомлюєте це, бо тому що до всього слід підходити усвідомлено. Дві години часу, чи там дуже жінки взагалі мають цей, поки не обговорять всі плітки десь в місті, селі, де вони там, поки не розкажуть, що там вони сьогодні, як ставали на ноги, там все ж то в них просто не живуть. Є такі цей. Це насправді переливання з пустого в порожнє, раз витрачає людина енергію. Прямо так переливання з пустого в порожнє, що там пустота в обох, в принципі, виходить, так. Да? І вони з пустого переливають порожнє ті залишки тої енергії, яка там є. А що ж робити в такому випадку? Оці, по-перше, слова – це знову ж таки той ментал. Потім вони дивуються, чому вони кашляють, там, чому це і все. Тому що вони забивають, мало того, що своя голова забита, всякою непотрібом, скажімо. А вони ще й забивають ближній людині голову, всіляким непотрібом також. І от в них виходять такі балачки, це не є правильний, усвідомлений підхід до життя. Це забирає час, це забирає енергію, це забруднює ваш ментал. Як мінімум. А тоді від того йдуть і захворювання легеневі, там, бронхіальної, всієї системи. Це від цих балачок є одна із причин, скажімо так. І тому оці всі плітки, котрі там, все не треба на себе збирати. І не дозволяти, щоб вони на вас виливались. Зрозуміло. Треба чистоту ментальну взагалі завжди старатися тримати, тому що ментальний світ, він пов'язаний із живим світом, із біологією, із фізикою, з усім. Тобто він структурує матерію, можна сказати. Зрозуміло. А що, наприклад, коли у людини там захворювання, скажімо, там, якихось вивідних органів там? Прямої кишки чи ще чогось там? Що це означає? Це людина, по-перше, не може відпустити якісь серйозні проблеми, які є в неї. Вона сама їх затримує. Затримує, тримається за щось, що їй вже давно, як вже віджило, і не потрібне. За щось, що
взагалі в її житті не потрібні. Вона за то тримається. Розумієте? І тому нема, скажімо так, нема свобідного протікання будь-чому. Енергії, їжі, там все, оце блоки. Блоки, вони в основному через те, що людина не тримається за щось і не відпускає. Ну, причин багато, за що триматися. Вони можуть триматися за матерію, за енергію, за слово, за будь-що, за людину, за тварину навіть. Не відпускають. Ну, за роботу. Вони не відпускають її тримають. Тоді там все створює блоки, будь-що. То, ясно. Ну, на цьому, я думаю, будемо прощатися з нашими глядачами. Пишіть нам ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, хто досі цього не зробив, рекомендуйте це відео іншим людям. І щасти усім. Всього найкращого, до зустрічі. Задавайте запитання, тому щоб ми могли далі розповідати. І запам'ятайте, все, що приховане, все знаходиться на поверхні. Ви не помічаєте цього. Зрозуміло. Тож, до зустрічі.